Радіо UA Чикаго. А разом із психологиною Олею Вітяк. Оля, вітання тобі. Вітаємо слухачі Радіо UA Чикаго. Дуже раді сьогодні бути разом з вами. Сьогодні темою нашої розмови буде мотивація. Оля, скажи, будь ласка, чому ця тема? Ну, насамперед, ми вже прожили перший місяць нового 2024 року. Сьогодні у нас вже 1 лютого. І пройшов місяць нашого нового року. І ми попередній раз розмовляли про плани на цей рік, про новорічну резолюцію, про те, як ставити цілі, як їх досягати, що ми хочемо досягнути в новому році. І пройшов перший місяць, і ми можемо зробити деякі підсумки, як ми рухаємося до нашої мети, до наших цілей. Чи нам вдається їх досягнути, чи ми міняємо цілі, чи ми забуваємо про них. І тому я вирішила доторкнутися до цієї теми мотивації, тому що чую навкруги люди, дуже часто питають, втрачаю сили, немає мотивації, як рухатись далі, що робити, немає якогось бажання до життя. Тому тема мотивації є необхідною і актуальною для будь-якого віку, і в будь-якій країні, в якій би ви не знаходилися, рано чи пізно ви зустрічаєтеся з тим. Мотивація мене покидає, що робити? От, власне, розкажи, будь ласка, що таке є мотивація і як її шукати? Де надихатися нею? Де, не знаю, в яких ресурсах її черпати? Ну, насамперед, мотивація – це є цілеспрямована дія людини для досягнення якоїсь мети. І звідки береться мотивація, це дуже легко. Наприклад, ми можемо дивитися відео, чи, наприклад, ми гуляємо на вулиці, чи прочитали книжку, чи подивилися фільм, і ви побачили щось цікаве, яке вам дуже подобається. З будь-якої категорії життя. Можливо, це якийсь цікавий, красивий одяг. Можливо, це якийсь автомобіль, якщо ви захоплюєтеся, наприклад, автомобілями, чи, наприклад, там, технікою, сучасна нова техніка, наприклад, їжа, страви, тобто будь-яка сфера вашого життя, яка вам подобається, коли ми переглядаємо якісь відео, чи зустрічаємо людей, чи з будь-якого іншого ресурсу отримуємо відповідну інформацію, є певні речі, які нас більше цікавлять, ніж інші. Ну, наприклад, візьмемо, наприклад, це саме ж, наприклад, там, готування страв, наприклад, якихось там дуже цікавих страв. І, наприклад, людина перед собою може поставити якусь таку ціль. О, наприклад, я хочу навчитись готувати таку страву, чи, наприклад, я хочу вивчити англійську мову, бо я приїхав з Сполучених Штатів Америки, нарешті. Я тут, і мені треба вивчити мову. Вон там сусіди, українці дуже гарно говорять по-англійськи, я також хочу. Тобто людина щось бачить, що є навкруги неї, чим вона себе оточує, і відповідно, що зацікавлює її більше, а щось менше. І те, що зацікавлює більше, породжує в людині бажання чогось досягнути, щось нове вивчити, опанувати якісь навики. І воно, відповідно, дає людині бажання, цілі і мотивацію цього досягнути. Тому звідти вона бере. В кожного своя. А що робити, якщо, наприклад, людина взялася за якусь справу, от вона була змотивована, вся, вона там якісь мала свої бажання, мрії, цілі, вона почала, і в якийсь момент вона втрачає цю мотивацію. Тобто, от ніби все класно було, то їй все подобалося, все так гарно йшло, а тут, ну, щось трапилось, ну, не йде, ну немає бажання того робити, от, втратив мотивацію. І що тоді? Так, це насамперед дуже часто буває. І якщо це сталося в вашому житті, не лякайтесь. Так, майже кожна людина зустрічається на своєму шляху. Багато людей думають, що мотивація – це є початок. Наприклад, я подивився фільм, побачив, як, наприклад, хтось гарно говорить англійською мовою, все, я також хочу, і це основне моє бажання. Але дуже часто буває так, що основне не бажання, основне – це кроки і дія. Тобто, якщо можна подивитися ззаду наперед, тобто є якась дія, але та дія була спричинена якимось імпульсом, бажанням, мотивацією. Тобто, дуже часто дія, твої кроки, які ти робиш кожного дня на шляху до своєї мрії, мотивують більше, аніж сама первоначальна ідея. І, наприклад,
людина хоче вивчити цю женлівську мову, тобто є мотивація, потрібно для роботи, щоб мати більшу зарплату, щоб знайти нових друзів, і не тільки українців, але там американців чи з інших країн світу. Тобто є ця первоначальна мрія. Але коли людина має зробити для цього певні кроки, і коли людина кроки не робить, тобто чи зупинилась, чи не передумала, наприклад, мотивація не продовжується, вона ніби зникає. Або насправді важлива не сама ідея вивчити мову, а кроки, які ти робиш, шлях, яким ти досягаєш цієї цілі. І коли, наприклад, людина йде на, наприклад, чи якийсь курс, чи бібліотеку, чи просто знайомиться з сусідом, з яким каже буквально декілька фраз, звичайних, наприклад, там good morning, наприклад, how are you, тобто, і хтось відповів, і людина, наприклад, запам'ятала якесь нове слово. Ага, вона пішла додому, наприклад, це слово переклала, і до неї дійшло, ага, значить, сусід сказав те і те, можливо, навіть трошки пізніше. Але людина зрозуміла, що вона, наприклад, опанувала більше слів і зрозуміла їх, і може їх використати вже в наступному спілкуванні. Тобто людина зробила якусь дію до своєї мрії, і ця дія породжує наступну мотивацію. А я хочу говорити цілими реченнями, наприклад. Коли людина вже говорить реченнями, навіть простими, там, підмет, присадок, людина починає, ага, я говорю реченнями, але я чую сам, що я говорю не в правильному часі. І я вже хочу говорити в правильному часі, щоб звучати, ну, більш зрозумілішим. Тобто дії породжують мотивацію не лише ідея як така, але кроки на шляху до мотивації, вони розвивають твою мотивацію і роблять її сильнішою. Дуже цікаво, але дивися, ти привела приклад стосовно англійської мови. Так. Ну, тут в Америці, знаєш, без англійської ти ніяк, хочеш, не хочеш, втратив мотивацію, не втратив, ти мусиш вивчити, тому що там банально, навіть піти в магазин, купити продукти, все рівно часто буває якась комунікація з тим же касиром на касі, правильно? Так, але, наприклад, якщо людина береться іменно за просто як вид діяльності, ну, допустимо, наприклад, саме банальне, вишивання хрестиком, це смішно звучить, але, наприклад, от прийшло бажання, от прийшла мотивація, от хочу картину повішати на стіну, все, взяв, почав вишивати, а потім такий тим, ай та ну, я її просто залишу, можливо, пізніше. Якось, ну, типу, настрою немає, але це ж виходить так, що ти мотивацію втратив, а самого початку ти був такий, ну, з таким натхненням брався, та з ейфорією, з натхненням брався. І чи є якісь, от, власне, способи, як не втратити, тому що якщо англійська – це є потреба швидше, то якийсь такий звичайний вид діяльності, ну, які ніби тобі можна робити, а можна не робити, ну, тут є вибір. І як тут не втрачати її? От де шукати ту мотивацію? Тобто, от що зробити таке, щоб ти назад вернувся до тої початкової стадії, коли ти був такий натхнений? Так, дуже цікаве питання. І я тут хочу задати про гормон радості і задоволення, дофамін, який має дуже пряме відношення до мотивації. Ми чомусь схильні думати про те, що мотивація – це коли я повний ейфорії, азарту, бажання, просто все горить і я роблю. Але воно не завжди цей гормон радості, досягнення дофамін, він не завжди є на високому рівні. Коли людина зранку просинається, вона має дуже багато сили і енергії. І, наприклад, зранку людина може дуже багато всього зробити і бути дуже ефективною. На протязі дня наш гормон дофамін стає, він трошечки ніби вичерпується, стає меншим і меншим, і все менше енергії. І так само, коли ми починаємо робити якусь діяльність, як, наприклад, починаємо вишивати, коли у нас є ідея закінчити картину, звичайно, так, гарна ідея, ми мотивовані, так, ми купили полотно, ми купили бісер, чи нитки, чи чим ви вишиваєте, голки. Тобто ми підготувалися і почали вишивати. Але кожна діяльність має час, який йому треба приділити. І для того, щоб закінчити картину, потрібно, наприклад, вишивати 30 днів. І ми провишивали, наприклад, 10 днів, і нам важко, ми не хочемо за це братись, тобто нам скучно. Але коли на 11-й день ви починаєте просто візьмете голку і починаєте, наприклад, вишивати 5 хвилин. І під час тої діяльності, коли ви її виконуєте, навіть якщо ви її не хотіли на 11 день робити, тобто дофамін не той, наприклад, впав, я зараз не маю сили, але ви починаєте це робити,
без азарту, без ейфорії, а просто робите, дисциплінуєте себе. Під час цього процесу у вас виробляється дофамін, ви починаєте більше і більше хотіти це робити. І тут є такий парадокс, що здається, що треба, щоб був веселий настрій, і тоді я зроблю. Що мотивація – це щось таке яскраве, кольорове. Але тут, наоборот, відбувається навпаки. Що мотивована людина – це людина, яка себе дисциплінує, яка робить маленькі кроки кожного дня, і не завжди вони є з великою радістю. Але з дисципліни, коли ти починаєш робити частиночку невелику, от сьогодні я вишиваю 5 хвилин чи 10 хвилин, і кожного дня під час виконання тієї діяльності у людини виникає бажання закінчити, тобто людина, я сьогодні зробила такий кус шмат роботи, і тому є це бажання закінчити, і ти отримаєш насолоду від того, що ти переборов себе і все-таки зробив це. Тому мотивація не завжди така весела. Іноді мотивація без дисципліни неможлива. Тому маленькими кроками ми маємо розуміти і логіку включати в те, що нехай я не буду вишивати годину, тільки 10 хвилин, але я роблю це, і послідовно маленькі кроки кожного дня приводять до того, що людина закінчує цю картину, і тоді величезне задоволення своєю роботою, і людина просто в ейфорії. Це значить, можна зробити висновок такий, що мотивація – це дорівнює дисципліна. Тобто виходить, що без неї, тоді сенс мотивації десь втрачається. Я думаю, що мотивація дорівнює дисципліна, і дисципліна дорівнює мотивація. Вони є взаємопов'язані. Так само, як неможливо бути дисциплінованим, наприклад, стосовно занять спорту чи вишивання, якщо ви не маєте мотивації, наприклад, вишити красиву картину, побачити результат своєї роботи. Я думаю, що вони є дуже пов'язані, і одне без одного неможливі. Вони доповнюють не одного. Розкажи ще, будь ласка, про мотивацію більше, мається на увазі, от, чи є якісь види мотивації? Так, є мотивація, яка йде іззовні від людини, і є мотивація, яка йде з зовнішнього світу і з внутрішнього світу. Наведу приклад, дитина в першому класі, вона йде в школу, і її питають батьки, ти хочеш ти в школу? Дитина каже, так. А чого ти хочеш ти в школу? І дитина каже, я хочу носити портфель, я хочу носити, наприклад, книжки, мати свої книжки, мати свої зошити, мати свій там пенал з олівцями, з ручками. Тобто дитина озвучила свою мотивацію. Їй подобається, як виглядає школяр, їй подобається сідати в автобус, везе дитину в школу. Оці всі ознаки. І є внутрішня мотивація, коли питається, наприклад, ту ж саму дитину, чому би ти хотіла піти в школу, а дитина каже, тому що я хочу навчитись читати. Наприклад, так, це щось таке, що ти розумієш, що це для мене, що я буду вміти читати, і з мене не будуть сміятися, там, наприклад, мій старший брат, що я не вмію прочитати, що він там написав на мене. Це, знаєш, це з того роду, як, наприклад, як себе заставити ходити в спортзал, спочатку купи собі красиву спортивну форму, кросівки, оцим надихнися, а потім вже піди в спортзал і надихайся, напевно, своїм цим, якусь шукай внутрішню мотивацію, щоб себе дисципліновувати. І так, до речі, слушна ідея. Я думаю, що зовнішня мотивація, вона не є достатня, тому що найсильніша – це і внутрішня мотивація. Тому що дуже часто, наприклад, ви хочете навіть вернутися до цієї картини, яку хотіли би хтось там вишити, наприклад, її. Дуже часто, наприклад, хтось тебе попросив вишити цю картину, а ти її не дуже хотів вишивати, ти це робиш для когось. Дуже важливо, щоб мотивація була ваша, щоб вона була не нав'язана кимось вам, що ви маєте хотіти це зробити, чи було б добре, якби ти це зробив. Це щось має бути, що йде від вас, з вашої душі, і що хочете зробити іменно ви. Тому, коли мотивація є цінна для вас, вона має більше енергії в собі, і людина знайде більше способів, як її втримати, і навіть... Мотивація, вона вимагає рутини, тому що іноді потрібно одне й те саме повторяти кожного дня, щоб досягнути прекрасного результату. Але коли ця мотивація є дійсно ваша, не нав'язана ніким, вона є для вас набагато більш ціннішою, і тому вона є більш сильнішою. Це дійсно, це круто, і
Ну, це велика праця все ж таки теж над собою, мотивація. Ну, тобто, мотивація – це одне, а потім, щоб з нею рухатися далі, це нелегко, скажімо нелегко, так. Це нелегко, і дійсно потрібно шукати того натхнення і вибудовувати, напевно, виховувати у собі дисципліну. Оля, чи можеш ти дати якихось таких три або, можливо, більше головні поради, от як шукати мотивацію або як себе мотивувати? Так, насамперед, мені особисто, що я люблю робити, я люблю спостерігати за людьми, які мене надихають. Тобто, це можуть бути відомі письменники, чи, наприклад, політичні діячі, чи блогери, чи ведучі, чи це можуть бути вчителі, з якими ви разом, в яких ви навчались, це якісь ментори. Тобто, є люди, які вам подобаються, які імпонують вам, які мають такі цінності і погляди, які вам допомагають, які ви розділяєте. Тому дуже часто іменно люди, які надихають, вони допоможуть вам тримати свою мотивацію. Так само в спорті, чи в творчості, чи в математиці, в ІТ, в будь-якій сфері діяльності, надихайтесь людьми, знаходьте людей, які насамперед мають такі цінності, як ви, тому що іноді людина може мати професійні якості, але не життєві цінності. Важливо, щоб людина розділяла з вами життєві цінності. І надихайтеся такими людьми. Другий, насамперед, я думаю, варто читати книги, тому що книги розвивають вас, і вони також дисциплінують вас. 10 сторінок кожного дня можна прочитати, і за місяць ви прочитаєте книжку, і в кінці року ви прочитаєте 12 книжок. Але суть не в тому, скільки ви кількісно прочитаєте, а суть в тому, що ви мотивуєте себе і дисциплінуєте себе, розвивати себе. І коли ви читаєте, ваша мова стає багатою, кращою, ви розширяєте свій кругозір, ви стаєте цікавішою людиною. І, звичайно, дуже багато плюсів вашому розвитку. І третя порада, як мотивувати себе. Я думаю, треба боротися зі своєю ліністю. І коли ви відчуваєте, що вам дуже лінь сьогодні встати, це зробити, і просто так не хочете, то особливо в цей момент, коли лінь на своїй вершині і хоче вами керувати, в цей момент ви знаєте, що це є приманка, і потрібно зробити цей крок, потрібно піти в спортзал, чи потрібно повишивати хрестиком 10 хвилин. Тобто боротися з цією лінією, просто її наказати. Так як, наприклад, уявити собі, що лінь – це ваш опонент, це ваш ворог, це ваш якийсь противник, надіти уявно рукавиці боксерські, так, зараз лінь, я з тобою тут поквитаюся. Через не хочу, через апатію, через небажання, все одно через силу заставити себе робити. Я, коли готувалася до сьогоднішнього ефіру, я згадала свою бабусю, і я пам'ятаю, коли ми дітьми їздили до бабусі в село, і нам треба було дуже багато допомогти, і там ми мали там великий город, і потрібно було багато робити. І я пам'ятаю, коли ми, будучи малими дітьми, прийшли там в сад чи в город допомагати, і я дивлюся, вау, таке велике поле, думаю, як, хто це зробить, як це можна взагалі зробити? Але бабуся завжди казала фразу, що очам страшно, але руки все зроблять. Тобто не боятися, а починати маленьку частину робити, частинка за частинкою, і потім вау, все зробили. Як це можливо? Раніше здавалося, що ти такого не зробиш. Тому, можливо, ваша якась ціль, ваше бажання дуже далеке, але коли кожного дня робити маленькі кроки, ви туди дійдете. Без пропущених моментів тяжко буде осягнути, але кожного дня маленьку частину, і в кінці буде ви дійдете до своєї вершини. Олю, дякую тобі за цю розмову і що поділилися такими цінними порадами, як себе мотивувати. Отож, з вами була сьогодні у студії психологиня Оля Вітяк. Олю, рада тебе була сьогодні бачити. Сподіваємося, що найближчим часом зустрінемося знову. Ну і, звичайно, в етері була я, Наталя Малакелідзе. І зараз ми йдемо на рекламну паузу і повернемось до вас вже згодом. Радіо UA Чикаго.